всі, хто навіть проїздом відвідав село Кваси на Рахівщині, не міг не звернути увагу на закинуту будівлю, що височіє над населеним пунктом. Ця будівля знаходиться у занедбаному стані вже більше 20 років. У свій час тут мало бути щось на зразок туристичного комплексу. Очевидно, не судилося. Поодинокі місцеві жителі, яких нам вдалося зустріти біля турбази, запевняють, що комплекс не працював ніколи. Я відколи себе пам'ятаю, відтоді він є. А він в такому стані, тут ніхто нічого не робить, нічого? Ніхто тепер нічого тут не робить, скільки я. Як він такий розвалений, ніхто не робить. За словами сільського голови Квасів, комплекс належить київському підприємцеві. Однак останній з невідомих причин не бажає його ні продавати, ні добудувати. Ми направляли листи, звідти постійно приходило, що адресат за даною адресою не проживає. Що могли, зверталися, просили, щось потрібно робити і так далі. Практично до цього часу власник не цікавиться власним об'єктом. Він би повинен його огородити, він би повинен навести там порядок кінець кінців. До споруди є вільний доступ, вона нічим не обгороджена, немає застережливих знаків та перебуває у не найкращому стані. Закинуті будівлі, як у нас і прийнято, з часом перетворюються на смітники та туалети. Цей комплекс не виняток. За словами місцевих жителів, це місце одне з найулюбленіших для забавок місцевої дітвори. Наскільки підходяще та безпечне – без коментарів. У селі кажуть, що літа на канікулах дітей тут чимало і щороку новий нещасний випадок. На щастя, без фатальних наслідків, але поки що. У Рахівській районній адміністрації було створено комісію з надзвичайних ситуацій, яка займається цим питанням. З цього приводу ми декілька разів проводили і нараду, і обговорили це питання, що ми можемо зробити. Насправді, на жаль, я можу сказати, що всі наші дії втрачені впусту. Ми так само приймали рішення на покмісті ТНС, ми шукали власника, чиє це є. Ми надсилали йому листи, прохання з'явитися, сконтактувати з нами, щоб ми вирішили якісь певні питання щодо демонтажу цих аварійних конструкцій. Тому що це справді є проблема. Однак він на контакті зовсім абсолютно ніякий не йшов. Абсолютно. За словами Квасівського сільського голови, зверталися у безліч інстанцій. Однак безрезультатно. Власник сплачує єдиний податок. І все. І це практично за 3 гектари землі. Єдине, що ми просто рекомендували, то знову ж таки ми рекомендували, бо це питання розглядали у 2015 році. Рекомендували голові сільської ради спільно знову ж таки з власником, яким ще нам все ж таки зробити, якщо немає можливості демонтувати ці конструкції, то хоча б огородити цю територію, щоб туди не заходили діти чи туристи, які ходять попри цю споруду. Земельний податок підприємець сплачує і притягнути його до відповідальності не вдасться. До речі, через цей комплекс проходить туристичний маршрут на вершини Петрос та Говерлу. Відповідно, туристи також з задоволенням відвідують небезпечну будівлю. І не лише вони. В літній час цю споруду використовують навіть для ігри в пінбол. Тож, чи вдасться вирішити це питання до того, як постраждає ще хтось – питання.